До Дня Незалежності України площу Народного в Ужгороді накриють вільним Wi-Fi. 24 серпня на головній площі Закарпаття з'явиться бездротовий Wi-Fi доступ до інтернету. Таке рішення прийняв голова ОДА Геннадій Москаль. Відповідне обладнання почнуть монтувати вже з наступного тижня. Доступ до мережі буде вільним. Це стане своєрідним подарунком мешканцям та гостям Ужгорода до 25-ї річниці Незалежності України. Вільний Wi-Fi зробить площу Народну ще більш привабливою для мешканців та гостей обласного центру, зазначає очільник краю.